Що ти найперше пам'ятаєш? Ми в Афганістані, в Кабулі. Мама гладила моє волосся. Ніхто не вміє це робити так, як вона. Це правдива історія. Про деякі речі говорити важко. Після виведення радянських військ число атак моджахедів зросло. Аміна! Ти вже комусь розповідав свою історію? Ні. Ми втекли в Москву. Багато злочинності. І поліції довіряти не можна. То який був план? Вибратися з Росії. З допомогою контрабандистів? Так, торговців людьми. Наймерзеніші люди, яких тільки можна уявити. Аміне? Де ти? Ти розповідав Касперу якісь із цих історій? Ні. У вас немає сім'ї. Ми знаємо, що ви тут. Відчиняйте! Втеча.